Починати треба завжди із себе. Така позиція голови Закарпатської ОДА стала прикладом для громадськості. Анатолій Полосков, як публічна особа, скористався можливістю вакцинуватися при наявності залишків вакцини. Показати приклад, що це дійсно корисна справа, корисна як власне для себе, так і для наших оточуючих, що дуже важливо. Але не на другому місці, власне, захист себе від тої напасті, яка навколо нас. Маска, дистанція і так далі, все, про що ми давно знаємо, дотримання всього цього – це залог нашого здоров'я і нашого майбутнього. Вакцинація – це дуже великий крок якраз в напрямку захисту. Використання залишків вакцини для щеплення публічних осіб з метою популяризації імунізації, такі зміни у дорожній карті запровадження вакцинації проти COVID-19, внесені міністром охорони здоров'я Максимом Степановим. При першій же можливості публічно вакцинувався і ректор УШНУ Володимир Смоланка. Це не тільки захист себе і профілактика захворювання для себе і для близьких, а це в тому числі вклад в створення колективного імунітету в суспільстві. А для цього треба принаймні 60-70% людей, які вакциновані або які, на жаль, які вже перехворіли COVID-19. І при виникненні цього колективного імунітету вже можна буде нам вертатися до звичайного соціального життя. Це процедура з високим рівнем безпеки. І кількість ми вже знаємо, побічних реакцій є незначною, і тому це треба робити і для себе, і для тих, хто оточується. Долучилася до публічної вакцинації також закарпатські співаки та музиканти. Лідерка гурту «Марина і компанія» та Віктор Янсо і Золтан Вайда з гурту «Рокаш». Кажуть, подали заявки на сайті Департаменту охорони здоров'я і буквально вчора отримали звістку, що така можливість з'явилася. Я рахую це за честь. Я вважаю це... Не просто, знаєте, чула багато питань, скільки вам заплатили за це, бо ми анонсували, що ми будемо вакцинуватися. І я вам хочу абсолютно авторитетно, друзі, сказати, що вакцина безкоштовна, нам нічого не платили, ми робимо це добровільно. Тобто не тільки я, а й мої публічні колеги. Вакцинація не просто потрібна, вона необхідна зараз в цих умовах, і це єдина... Напевно, єдиний вихід з цієї патової ситуації. Закликаю всіх людей це зробити, зареєструватися на сайті. Коли ти робиш вакцину, ти себе почуваєш зовсім інакше, ти почуваєш себе вільною людиною. Бо коли тебе немає вакцини, ти постійно боїшся кудись зайти, що заразишся. Це погано. А от зараз є відчуття повної свободи, тобто я готовий далі творити, далі дарувати людям радість. І спокійно себе почуваю і весна, і радуюся життю. Нагадаємо, у Закарпаття прибув перший вантаж вакцини проти COVID-19 – 4,5 тисячі доз. Цього вистачить на 7250 осіб, адже дві дози на людину повторна через місяць. В першу чергу, згідно дорожньої карти, щеплюватимуть лікарів, правоохоронців, освітян. А паралельно залишками вакцинуватимуть публічних осіб. Дефіциту вакцини не буде, запевнив очільник облдержадміністрації.